на гри. Одразу ще хочу зауважити, що буквально в закладах області вже надано було оновлений алгоритм надання медичної допомоги хворим на гри та ГРВІ. Щодо забезпеченості лікувально-профілактичних закладів саме медичними препаратами. Знову ж таки, за інформацією, яку моніторить Департамент охорони здоров'я, а надходить ця інформація з лікувально-профілактичних закладів, в закладах створений запас лікувально-медичних препаратів, трьохденний запас, який постійно оновлюється, який все виключає як антибактеріальні препарати, так і дезінфікуючі засоби. Щодо тих випадків, які клінічно було виставлено діагноз грипу, і як вже наголосила Наталя Васильівна, зараз проведення лабораторного дослідження матеріалів, які надійшли і ще продовжують надходити до установи. Тільки за результатами лабораторного підтвердження буде виставлено діагноз грипу, але ці пацієнти є госпіталізовані в інфекційному відділенні обласної клінічної лікарні. Скільки таких пацієнтів, яких клінічно грип? Уже 6. Впродовж останньої доби 5 із них поступили до інфекційного відділення обласної клінічної лікарні. І один в Кіцманській. Кіцманській центральній районній лікарні. Одразу ще би хотіла зауважити і звернути увагу щодо територій, адміністративних територій Чернівецької області, де захворюваність на ГРВІ впродовж останніх тижнів є дещо вищою в порівнянні з іншими районами. Хотілося б звернути увагу одразу на місто Чернівці, на Новоселицький район та Вижницький район, де за кількістю і відповідно з розрахунком на 100 тисяч населення в цих районах в порівнянні з іншими районами кількість таких пацієнтів, тобто людей, які захворіли, є дещо вищою. Що стосується препаратів, медичних препаратів противірусних, про які ми мали можливість з вами минулого року спілкуватися, це так звані таміфлю з діючою речовиною озельтамівір та препарат Релензе з діючою речовиною зельтамівір. Установами лікувально-профілактичними закладами зроблено замовлення і за їхні кошти ж найближчим часом такі препарати будуть закуплені у ці лікувально-профілактичні заклади. Щодо оснащення і наявності апаратів штучної вентиляції легень. Знову ж таки, департаментом було проведено моніторинг по всіх закладах охорони здоров'я нашої області, як районів, так і міст, і обласних закладів. І ми маємо повну викладку, де в яких закладах що є в наявності, тобто за необхідності, де ми можемо використовувати яку кількість такого медичного устаткування. Хочу одразу зауважити, що у всіх лікувальних